Так. Ну что ж. Да что ж такое? Ой, привітання, деточки, мои любые кветочки. Може, ви розбираєтеся у комп'ютерах? Да поможете мені увійти у мою електронну пошту. Ну, усе роблю, як звичайно. А пишуть, блокировка. Нічого не розумію. Осторожно, Топочка, осторожно. Ось. Ой. Так, куди б нам яе уладкаваць, каб заўсёды пад лапамі была? Можа, сюды? Не, лепш вось сюды. Тут яе усім бачна. Привітання, мои дороженькие. Салют, дядуля добродей. Ой, добрый вечер, девчонки и хлопчики. Дядулечка, а у вас проблемы? О, а вы откуда ведаете? Ну, просто выгляд у вас такий заклопочений і скудлачений. О, ай-яй-яй-яй. Ой. А что у вас? Да у меня зараз дым с халавы пойдет. Ай-яй-яй. Ви не хвилюйтесь, я зараз води принесу. Ой, дякую, Яночка, Ага, я дякую. худенька. Ага. А что у вас? Ну, вот нечто здарилося с нашим компьютером, а мне необходимо в свою электронную пошту увести. И вот целый вечер бьюся. Вот. Могу допомогти, коли жадаете. Ну. Там кнопочка одна секретная есть. Вот здорово. А где кнопочка? Скажу. Коли грошики у копилку покладите. А ёечки, что я чую? О, Ось, дядулечка добродій, тримайте. Дякую. Ні. Спочатку грошики. и тут грошики. Сябры мои, что с вами здарилося? Я вас не познаю. Мы, дядуля добродей, вирішили змінитися. Ось ви заўсёды говорили, що ми поводим себе як діти. Ага, что мы горезы и неслухи говорили. Говорил. И что? Дык вось, зараз усё будзе інакш. Мы станем больше разважливыми и больше сталыми. Больш сур'ёзнымі і больш эканомнымі. І вы нам у гэтым дапаможаце. Я? Яким чином? А вы нам заданняў розных і паболей придумаете. А мы их виконувати будем неоткладно и без усяляких капризов. А вы нам за гэта За гэта? грошики ў копілку. І знов грошики. За добрые учинки грошики. Правильно. И кольки я повинен кинуть грошиков за то, что ты, Яночка, мне принесла шклянку воды. А? Я не ведаю. А вы яшчэ не придумали, дядуля добродей? Так кидайте, кольки не шкаду. Ну, добра. О, коли ласка, я вот разгубился. Глядите, и вам корысть, и нам. Ну, вам зразумела, а мне якая корысть? Ну як ж, дядулечка, все просто. Мы будем послухняними, и вы нервоваться не будете. Ага, во як. А нервоваться не будете, здоровье заховаете. Так. Зразумела. А потым, коли гроши назбираем, мы себе цацки купим. Я новую ляльку. А я гоночный автомобиль у краме бачу, червоненький, ну просто... І вам, дядулечка, не треба буде нам цацки куплять. Ось цікавая пропанова. І ви купите їх самі? Самі. За мої гроші. Ну, гэта яны спачатку будуть ваші, а за наші добрі учинки стануть наші. Во як. Ну, дядулечка, ну домовились. Ідея ж геніальная. Ну, добре, давайте поспробуємо. І що мені треба робити? Ну як, що? Ну? Загадывайте, а мы ваши загады выкладывать будем. Ага. Так. О. Так. Еще.
Ну, что сказать, с моими заданиями вы справлялись добро. Хвилиночку. Алло? Дядуча Колыханки Тополя, телефона, привітання. Дядулю Добродеев, можна, тримайте, дядуля. Алло, дякую. Алло. Так, дядуля Добродей, слухає. Так, книжка чаровних казок з'явилася. А колькі каштує? И грошики у копилку не забудьте покласть. Як? Ой, не, это я не вам. А можна я крыху пазней вам потелефоную? Ага, дякую. Так, дык что? За тое, что вы меня до телефона покликали, так само гроши у копилку класти? Вядомо, я ж мог до телефона не подойти, а подійшов і вас покликав. Ну мы ж домовлялись. За кожний добрий учинок Грошики. Так, а грошиков более нема. Скончились грошики. Як? А ось так. І книжку чаровних казок не куплю. То походи сюди. Дядуля Добродей, Так. ми тут пораїлися і вирішили купити эту книжку казок вам. А за назбирані грошики. Мне? Але ж я не покладу ни одной монетки у вашу копилку. Нічого, дядулечка, нам буде вельми приємно зробити приємне вам. І у нас просто потреба з'явилася робити добрі учинки. І потім гэта неяк неправильно. Сябру гроші потребовать. Ви нас пробачите? Я так само лічу, что робить добрые учинки бескорыстливо значно приемней. Ну, гэта мы уже зразумели. І будем вам допомагати во всім просто так. Ні, не просто так. А тому, що ми вас вельми любимо. Дякую, дороженькі, і я вас вельми люблю. Так, дядуля Добродей, що там з комп'ютером? А ось, я будь зараз ласка. все виправлю, а ви покуль з глядачами мультфільм поглядіть. Ага, глядим. Ну ось, з комп'ютером повний порядок. Ой, дякую, Топ. А нема за що. Радий був допомогти. А зараз спать? Ну, вам спать, а мне еще на одно важное письмо необходимо отказать. Тільки не засиджуйтеся довго, обіцяєте? Обещаю. Доброї ночі, дівчинки і хлопчики. І приємних усім снов, сябри. Вочки закрываются, сны казки починаются. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вальшаняты закрывай. Баю-бай.